Всередині передачі вони дуже легко. Фінальна теорія на турецьких зборах. Тренер підбиває підсумки і вказує на сильні та слабкі сторони Вереса. Це легко. Легко, я розумію, що третя гра вже була. Вже десь і емоцій не було на цю останню гру, але все одно це дуже легко. Просто дали забувати голи. По відношенню я вже говорив, якби питань немає. По бажанню, по всьому, по емоціям на футбольному полі взагалі питань немає. Да? Є, ну, там індивідуальні помилки у нас є, вони повторюються. Тому ми ще раз вам покажемо, нагадаємо, да, щоб через сьогоднішню гру і потім через офіційні ігри, да, ми ці помилки зводили до мінімуму. Команда робить багато індивідуальних помилок в обороні і недостатньо агресивна в атаці. Це потрібно виправити під час останнього спарингу проти молдавського клубу «Б'єльці». Цей матч не афішують і не транслюють. Тренери награють основний склад і тактику на перший офіційний поєдинок в УПЛ. Чуть-чуть тільки нагинаємося. Водя! Але з самого початку щось іде не по плану. Забирай речі! Перед початком матчу автоматично вмикається полив газону і заливає водою футболістів та їхню амуніцію. Одна з головних проблем Вереса на полі – це мала кількість результативних дій від основного вінгера Геннадія Пасіча. Пасіч кілька років є лідером команди в атаці, але цей сезон проводить нижче від сподівань. Нуль голів та нуль гольових передач в УПЛ – це абсолютно не ті цифри, які очікували від основного атакувального півзахисника у цьому сезоні. Проти Б'єльці Пасіч, як завжди, активний, але не може віддати гольову передачу або забити. За всі збори в його активі лише один гол. Браво! Молодці! Б'єльці в першому таймі двічі карають Верес. Два голи в швидких атаках знову показують проблеми в зіграності та надійності оборони. Незабитий Кучеровим пенальті лише підкреслює неоптимальні кондиції футболістів. От ми перші 20 хвилин ми доходили сюди до їхньої половини поля. Ми 2-3 дотики, ми губимо м'яч. 2-3 дотики, ми губимо м'яч. У нас немає ні контроля. Настроєння нічого немає, пацани. Вийшли просто так, вже відіграти, вже відмучитися і все, і на тому все закінчить. Ще збори не закінчили, ще сьогодні є і завтра ще є. Читаємо всі номера. Нам треба відігратися. Десь тільки передачі туди не приймати. Нам відігратися теж. Крім проблем в обороні, у Вереса нестабільна ситуація в нападі. Команда робить багато атак, але дуже мало б'є по воротах. Проти Б'єльці було заблоковано більше 10 ударів Вереса. Не вистачає мікромоментів, щоб ці атаки перевести в забиті голи.
І ці мікромоменти можуть перенестися на матчі УПЛ. Це насторожує. У Рівному на команду чекає інший клімат, інше тренувальне поле та інша відповідальність. Юрій Вірт незадоволений ставленням гравців до останнього спарингу. Зараз всі плюс-мінус команди будуть рівні і треба. Ми граємо всі домашні ігри практично, тому треба максимально виходити, максимально набирати кількість гравців. Але при тому, остання гра, чесно, я можу сказати, я просто може десь там і помилився. Ну то відношення, що у вас було на футбольному полі, всі. Ну це просто ніякі ворота не лізе. Всіх без виключення футболістів вийшли вже все. Ми вже були в літаку, ми вже летіли просто, постояли. Я вам покажу, як ми пропустили два гола і більше нічого не треба показувати. Взагалі, як ми вертаємося назад, як ми працюємо з м'ячем і так далі. Як наші захисники до кінця допрацьовують. Є футбольне поле, є тренування, є гра, все. Остальне вас там, от виходимо і професійно відносимося до своєї роботи. А не так, хочу біжу, хочу не біжу. Це таке китайське, воно дуже хороше таке попередження було. Треба жити футболом, пацани. Це не просто мучитися. Ми мучилися всі. Протягом зборів психологічно мучилися і переможця народного відбору. Павло Березянський та Владислав Тишинінов пройшли з командою всі збори, і після повернення до України Юрій Вірт має визначитися, хто з тих футболістів залишається у вересі, а хто ні. Обидва очікують в своїй кімнаті на вечірню зустріч із головним тренером. Можливо, прямо зараз вирішиться футбольна кар'єра когось із цих футболістів. Першим до тренера йде Березянський. Павло перше. Ну що, Павло? Прийняли рішення. По тебе, якби воно неприємне за тебе. Ми не можемо тобі запропонувати постійний контракт. І думали, і всі разом з тренерським штабом. На сьогоднішній день не можемо бігати. Ми йде в наше положення, я думаю, ти сам прекрасно розумієш, що є багато видно, що пропущених, і якби зараз такі чемпіонати півроку будуть дуже надзвичайно важливих, то треба вже мати готових футболістів, які будуть просто вже виходити із перших хвилин, якби працювати на результат. Я хочу тобі подякувати за відношення, за те, що ти старався, дійсно, і ти професійний футболіст, я тобі можу побажати тільки удачі, щоб ти ріс і піднімався в свою там, тренерську футбольну кар'єру. Все, я подумаю. Юрій Вірт не бачить Березянського в своїй команді на даний момент. Але яке рішення він прийме щодо Тишинінова? Наступає його черга індивідуальної розмови з тренером. Здихни так полегше. Це краще новина буде. Ладно, дивись. Готові запропонувати тобі контракт. Може тобі чи так ще сказати, це аванс, хороший для тебе аванс. Багато тобі треба працювати. Є задатки і будемо працювати, будемо піднімати твій рівень. Я хочу, щоб ти виліз. Як і ми команда, як ти футболіст, і щоб ти грав, добувався з нами хорошого результату. Вітаю тебе через те, що ти прийшов, підпишеш там сьогодні-завтра професійний контракт.
Дякую. А головне бажання і доказувати на футбольному полі. Тільки через футбольне поле ми можемо працювати і туди виходити на нашу арену, і вже щоб ти радував наших болівальників. Вітаю тебе. Дякую. Тишенінов намагається стримати емоції, але по його обличчю видна радість та відчуття тріумфу. Алло, займі, я підписали. Що ти говориш? Де підписали? Де говориш? Що я показати? А? Показати? Так. Да. Зая, привіт! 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 Блін, я поздравляю тебя. Да, спасибо. Фу, выдыхай. Да, уже забирался, вот все. Представляю, как ты заходишь в кімнату, так, да, заходишь, так, ну, оно тут все піднялося, 220, і полари би розірвалися, то на груді б висіло. Да, так що окей, добренько. Ти заслужив? Тоді, да, заслужив, пробуйте сюди, баня, туди, паримося і далі працюємо. Наступного дня Тишенінов підписує професійний контракт із Вересом. Це неймовірний шанс показати себе на рівні УПЛ. Всі страхи, переживання та вагання позаду. Далі – щоденна робота в якості футболіста Вереса. Я буду намагатися віддавати всього себе для команди, для цього міста. Я знаю, що тут дуже добрі вболівальники. І після відбору нас підходили вболівальники, бажали успіху. Тому буду намагатись, щоб команда перемагала. Крім Тишенінова, Верес підписав ще одного члена команди. Але не людину, а автобус. Попередній автобус клуб орендував і мав постійні технічні проблеми із ним. Олександр Бабічук та Дмитро Нечинінов, бус Вереса, застрягаємо в дорозі, у нього якісь проблеми. Зараз іде чоловік, який може вирішити цей питання, Андрюха його звуть. А це знаєш чому? Андрюха, тому що Андрюха стоїть зліва і автобус переклонило. Він регулярно ламався, наїздив більше 2 мільйони кілометрів і інколи навіть димів. Знаєш, це зараз тут горить? Я вийшов. В багажнику щось горить? Оце, попробуй, тут гаряче. Може, в багажнику щось горить? І ось, нарешті, 3 березня 2023 року Верес представив свій власний автобус із унікальним дизайном. Новий автобус вперше приїжджає за командою, щоб повести її на тренування. Гравці та тренери з нетерпінням очікують і ставлять свої оцінки. З квітами зустрічаємо тебе, Денчик. Що? Голема! Це вища ліга. Самий плотний водій зараз західній Україні. Так, хорошо, але вона ж тут. Воно знає, що як малому купив модельку з наклейками, він наклеївся, що попало. Що ти стираєш, Лук? Третє березня, вечір, 19:30. Перед відновленням УПЛ Верес організовує благодійний вечір. На ньому презентують новачків, а Іван Надєїн оголошує про додаткову мотивацію для своєї команди. Якось ми зустрічалися з командою ще в минулому році і проговорили, що нам треба додаткова мотивація, наприклад, за якісь місця в турнірній таблиці. Ми для себе прийняли таке рішення, і ну, іншої мотивації, як не п'яте місце, це боротьба за Єврокубки,
Ну, для нас, тобто, якщо ми будемо вигравати в кожній грі, ми і так там будемо ближче до вершини. Тому, якщо ми займаємо п'яте місце, я готовий від себе дати додаткову премію у вигляді 5 мільйонів гривень на команду. П'яте місце – 5 мільйонів гривень. Шосте місце – 6 мільйонів. Сьоме місце – 7 мільйонів. Якщо шосте місце, то там і так буде нормально. По нормальній системі преміальних. Футболісти сприймають таке завдання жартома і додають ще кілька мільйонів від себе. За п'яте я ще від себе до 5 мільйонів. Але після жартів вечір переходить в серйозне русло. Півроку тому Верес презентував концепт дитячої академії. Будівництво буде тривати мінімум 3 роки. Але клуб не хоче втрачати час. Так, у нас є 2 варіанти, ну навіть 3 варіанти. Один із варіантів – це контейнерне виконання. Є виробник, харківська компанія, яка… Іван Надєєн презентує швидке та якісне рішення. Тимчасові модульні будинки на клубній базі з контейнерів або дерева. Подібні проєкти є в багатьох європейських країнах. В таких будиночках можна розмістити основну та молодіжну команду і зробити зали для навчання, фітнесу та їдальню. Термін введення в експлуатацію – до початку наступного сезону. Але головна ціль благодійного вечора – зібрати 1 мільйон гривень на дитячий футбольний турнір «Верес Джуніор Лігу». Для «Вереса» 2023 рік – це період запуску академії та розвитку дитячого футболу. У нас приблизно 1500 чоловік брати участь на вихідних. У турнірі візьме участь більше 80 команд та більше 1000 дітей з області. Витрат багато, тому клуб робить благодійний аукціон. Футболка Залужного. Валерія Залужного. Тут виставляють унікальні лоти. Футболки з підписом Валерія Залужного, Сергія Наєва. Іванович Наєв, український військовий, генерал-лейтенант, заступник начальника інштабу. Кирила Буданова. 50 тисяч, футболка Буданова з автографом, один. Олександра Усика. Він підписався нам 2 тижні тому. Та відомих футболістів. 170 тисяч, футболка Зінченка. І так, футболка Евертона з автографами, підписами всієї команди, і в тому числі Миколенка. 72 тисячі. Олександра Зінченка, Віталія Миколенка та В'ячеслава Шевчука. У нас є ще одна футболка Зінченка, ви не повірите. Скільки ми зібрали, скажіть, будь ласка. Вже 1 мільйон, здається, є. Микола, є 1 018 000. Додаткові лоти – це кастомні кросівки та бойові тубуси. 4 тубуса, 93-ї бригади, легендарної, Холодний Яр. Ми зараз на аукціон. У підсумку всі гості вечора і переможці аукціонів разом збирають 1 200 000 гривень. Цієї суми достатньо, щоб провести 3-місячний турнір на високому рівні з індивідуальними подарунками кожній дитині. І це було зроблено всього за 2 години на вечері, де Верес і діти об'єднали всіх. Ми зібрали з вами на сьогоднішньому вечорі 1 200 000 гривень на благодійному аукціоні. Спасибі вам величезне! Хороший настрій у п'ятницю треба перенести і на суботу. У цей день Верес зіграє матч УПЛ проти Чорноморця. Вчора вечір ми були на мероприємство там таке, да? Сиділи, послухали, подивилися. І хто виступав, і всі постійно говорили слово «результат». Треба результат, результат, результат. Тому в футболі саме головне, ну я вже говорю і повторюю, що саме головне – це результат. Ми можемо помилки там завтра подивитися, розібратися, і вони підуть в сторону. А результат буде завжди. Завжди. Щоб здобути його сьогодні, позитивний результат, перемогу, повинна бути команда. От вийти команда – одне ціле. Не на веєром, а одне ціле кулак, який буде підтримувати один одного. Якщо футболіст помилився, ми побігли, виправили його помилку і далі працюємо. Ми підказуємо, ми підтримуємо. Ми дякуємо партнерам, які забувають голи, які віддають голові передачі. Оце команда. От сьогодні повинна бути команда, яка буде працювати на результат. Я знаю, що в нас є команда. Пацани, я вірю в вас. Поїхали, з Богом. Цей день ми довго чекали. Після довгої паузи – матч на домашньому стадіоні. Ми їдемо на власному автобусі, а на трибунах 500 глядачів. В
Верес вирішив запускати на стадіон, крім спонсорів, ще воїнів ЗСУ та акціонерів. У підсумку цей матч стає наймасовішим поєдинком УПЛ під час війни. Пасіч йде на своє місце і налаштовується на гру. Він, як і інші, розуміють, і зона виліту, і зона Єврокубків недалеко. Тому матч проти Чорноморця багато в чому покаже, куди рухатиметься Верес. Старається навіть перші минути, все-таки більш агресивно зіграти. Ау, швидко бросити, штрафні, швидко розіграти туди. Доставити м'яч вперед, туди, якщо є можливість, накрити їх туди. Та вони б'ють вперед. Старати агресивніше, боротьба, то ж саме, боротьба, ще пацани вертаємося, да, до того слова. Ми повинні її виграти сьогодні, ми підібрати м'ячі і робота з м'ячем. З першої хвилини, пацани, ззаді надійно. Давай, йде з Бога! Потрібна перемога сьогодні, ай! Зараз, після зимової паузи, Верес вже у себе вдома, тому дивимося, що із того вийде. Прекрасно розуміємо, що Роман Григорчук має план. Подача до штрафного майданчика і дуже вистрибує на ближній стійці. На початку матчу Верес має ініціативу, а Пасіч пробує пролізти через оборону одеситів. Центр з Кучером. Чорноморець обрав тактику гри другим номером. А це той стиль, яким любить грати Верес. Спиняє його. Трішечки швидше. Юрій Вірт постійно говорив про індивідуальні помилки в захисті та надійність. Але це не допомогло. Роман Гагун втратив позицію, а Бадібанга відкрив рахунок у матчі. Чорноморець вперед на старті 13-ї хвилини. Дебютний м'яч для бельгійського футболіста у складі одеської команди. Не забував, в першій частині сезону грав за одеситів, але не забував. У Геннадія Пасіча таких вільних зон немає. Чорноморець дуже компактно захищається і у Вереса мінімум ударів. Фланг звідси Балан подає, повз Гайдучика, але добігає Пасіч. Це не вдається. Подальше до штрафного зі стандарту. Є Штогрін на м'ячі, ударує виконання. Матч проходить не за сценарієм Юрія Вірта. Треба вирости під удар. Під удар. Нас мало ударів. У нас атаки є, ми підтримуємо атаки. Вкладно сушу. Подаємо, але от КПД, воно там маленьке в нас. От як буде вищий КПД, якщо хоча б 2-3 рази повинен всі на свої задні від одного. Не один. Пасіч активно розпочинає другий тайм, і на трибунах від нього очікують результативних дій. У Пасіча найбільше ударів по воротах, але вони ніяк не трансформуються у голи. Ого, навіть двічі удар по воротах. Гол Вереса приходить не від гравців атаки, а від оборонців. Курко після стандарту пробиває, а Матко Божик перший на добування. Центральний захисник забиває свій перший гол за команду в дебютному матчі. Пасіч одразу отримує шанс на удар в штрафному майданчику, але м'яч летить у руки голкіперу. І одразу після цього Чорноморець заробляє кутовий і забиває з нього. Але Фіренко робить рахунок 1-2 і розкриває гру. Команда Романа
Білорчука виходить вперед. 2-1. У Вереса немає нових аргументів, і чорноморець спочатку марнує супершанс, а потім заробляє пенальті. Бомбардир Гладкий ставить крапку у матчі. Олександр Гладкий пробиває, наскільки впевнено. 1-3. П'ята поспіль поразка Вереса в УПЛ. Жодної перемоги на оновленому стадіоні. Тиск зростає. І у футболістів, і у тренера максимальне розчарування. Але в роздягальні, на подив багатьох, тренер не влаштовує вибух, а спокійно говорить до футболістів. Подарували, не були самі. Дуже легко, звичайно, Рахунок на табло. Саме головне, то можна підказувати зараз, що ми як що, але рахунок табло саме головне. Ми віддихнемо зараз, ми будемо готуватися до Ворскли. Хочеться всі пацани, що виходили, да? І всі, хто грав складні, і ті, що на заміну виходять, да? І щоб додавали. Помагало. У нас виходять, ми ослабили. Заміна ми ослабили. Не зацепиться нічого, як би. А виходить свіжий футболіст. Тому хотілося б, щоб додавали. Ну, дякую за увагу. Давайте моємося і віддихаємо, і збираємося, і тренуємося. Зараз там багато емоцій, порах, розумію, що тут треба спокійно, не треба зараз панікувати, треба спокійно ще раз передивитися цей матч, проаналізувати. Десь, може, і тягар є, тому що домашні ігри, ми не можемо здобути перемогу, і десь, може, психологічно трошки десь воно і давить на футболістів. Но зараз будуть ще сильніші команди приїдуть, при всій повазі до Чорноморця, і Ворскла, і Дніпро, і Кривбас. Тому треба готуватися, виходити і нав'язувати боротьбу, і старатися зацеплятися за заробляти очки. Після болючої поразки від Чорноморця у команди спустошення. Багато власних болівальників почали критикувати футболістів та тренера. Тому до внутрішнього тиску додається і зовнішній. А це подвійний психологічний тягар. Це історія. Все. Я розумію, що футбольні дилетанти зараз починають там нагнітати, що ми там програли одну, другу, там понятно, що брати той сезон, якби там серія є у нас. Звертайте взагалі уваги просто на це. Це є футбольні дилетанти, вони можуть писати, розказувати, все. З одним президентом стоїть на наступний день після ігри, так. Просив вас підтримати, якби з його сторони, якби сказав, гра мені там добре, все якби грали, віддавалися, той каже, ну нічого, каже, забирайте гроші, я плачу гроші, забирайте гроші, не робіть мене багатшим, розумієте? Ми в нього не забираємо гроші, тому він дає серйозні гроші, а ми не можемо забрати їх. Нам потрібні очки і заробляти, і все остальне. Тому зараз все ваше, при всій повазі до Чорноморця, де Чорноморець, де Ворскла, це різні команди. Це надзвичайні, навіть по виконавцям, різні команди. Вони зараз ще зліші приїдуть, якби поступилися, в кінці два пропустили. І їм очки, їх теж там давлять. Тому що команда з такими фінансовими, з такими футболістами, всіма там тренерами, а вони внизу, образно кажучи. Але треба виходити, пацани, треба виходити, старатися, добувати цей результат.
Потрібен результат, потрібна одна перемога, і вона потім вже піде, буде чуть легше психологічно. Дома десь не можемо, не можемо, немає такої впевненості, от впевненості немає. У Пасіча знову найбільше ударів, але нуль результативних дій. І захисник хвилюється і проводить аномальний для себе сезон. У першій лізі Пасіч багато забував, і один з його голів став навіть найкращим в українському футболі того сезону. Тоді залітали неймовірні голи, і Пасіч був впевнений у собі. Зараз у нього жодного голу або гольової передачі. Такого ще ніколи не було в кар'єрі Пасіча після половини сезону. Для мене це дуже важко. Там, знаєте, типу, хочеться забити, навіть ту передачу хочеться віддати, щоб почувствувати це. Знаєте. Мені дуже важко так. Ну. Я тренуюсь, там на тренуванні все виходить, там забиваю, а от в ігрі щось трошки не клеїться. 3-4 ігри я вже зрозумів, що щось не так, тому що ну, для мене ну, це важливо забивати. Ну, я теж я стараюсь. Ну, щось не виходить, я навіть не розумію, чого так. Тренеру важко мотивувати нас. Да, там премії є, там, ну, коли йде поразка за поразками, дуже важко настроїтися. Навіть яка команда не приїжджала, це дуже тяжко. На тренуваннях, да, там позитив, там, ми тренуємося, там, посміхаємось, на гру виходимо, вроді серйозно, а щось не йде, не виходить поки. Наступний матч проти Ворскли. Команди з набагато більшим бюджетом, великими зарплатами, легіонерами та сильним тренером. За день до поєдинку Верес тренується на стадіоні, де ще не перемагав цього сезону. Команда мріє перервати п'ятиматчеву програшну серію в УПЛ і нарешті перемогти в Рівному. Після тренування при виїзді зі стадіону на автобус очікує частина рівненських ультрас. Вони хочуть поговорити з командою. Чого ми сюди прийшли? В першу чергу, щоб ви зрозуміли, що ми хочемо всіх вас підтримати, бо саме найголовніше зараз в даний момент – це наша підтримка для вас. Адже ви нас поки не бачите на трибунах, ви там бачите нас по одному, по дві людини десь там на виїздах, десь на стадіоні ми якось проходимо і так далі. Хочу, щоб ви завтра відчули ту нашу підтримку, якої не було вже на протязі 5 років тут, на цьому авангарді. Я хочу, щоб завтра, дійсно, як і ви на полі, так і ми на трибуні об'єднались, як один кулак. Щоб ви відчули ту атмосферу, яку не відчував, можливо, кожен з вас дуже вже давно. Пацани, чесно, зараз нам не важливий результат. Ми не можемо вам, типу, ви програли Чорноморцю, все, ви, типу, там, ми вас, типу, не любимо, знаєте. Ми хочемо, щоб жила ця команда. Ми чекали повернення на цей стадіон вже років 6. Ми хочемо, щоб команда просто жила. Я хочу, щоб ми були одним колективом. Ви команда, ми команда, і ми з'єднались в одне. От завтра на матчі, щоб ми з'єднались в одне. Ви відчули нас на трибуні, а ми відчули вас на полі. Неважливо, який буде результат. Але давайте потихеньку об'єднуватись, потихеньку рухатись далі. Адже в нас є молоде покоління, да, яким я так само в 12 років прийшов в ультрас і був ультрасом. Я пам'ятаю, коли Міша Шестаков, коли ще ми грали там в першій, в другій лізі, коли ми з пацанами приїхали до них на базу, а Міша Шестаков каже, та ми рис варим самі. Зараз тобі 12 років. Так. Ми готові допомагати, чим хочеш. Пацани, бачите, вони виросли тут в цьому клубі. Трошки поступово все змінюється. Я знаю, що там може бути щось вам не так. Пацани, терпіть. Нас є багато. І повірте, ті пацани, які на Бахмуті, вони мені постійно після гри дзвонять і питають. Пацани, як результат? Бо в них немає там ні інтернету, нічого. Вони переживають за вас. Навіть коли там на війні. Вони носять ваші емблеми в себе на шевронах, в себе на щитах. Вони переживають за вас, і вони самі питають, чим вам допомогти. Ми віримо в всіх вас. Все. Добре. Все. Добре. Давай. Після слів підтримки від «Ультрас» команда їде до собору. Добре.
Отець Петро також знає, як підтримати і підібрати правильні слова перед важливим матчем. Наші молитви і те, що ми зібраємося в храмі, мають відношення не тільки до перемог, мають відношення і до невдач. Бо ми під час молитви готуємо свою душу до всього того, що буде відбуватися у нас в майбутньому. А в майбутньому у нас будуть як і прикрі поразки, так і перемоги, які, без яких також наше життя ніяк не складається. У Старому Завіті є приклад багатостраждального Іова, який, будучи одним із найбагатших людей Сходу, в один момент втратив все. І своє майно, і дітей, будинок, і на кінці-кінці навіть був уражений проказом. І до нього прийшли його друзі, дружина, рідні, бачачи, як він знемагає від хвороби, яка його уразила, казав: «Прокляни Бога і помри». На що він промовив, що якщо Бог мені давав все добре у цьому житті, то невже я, опинившись у такій зараз ситуації, буду за це невдячний Богу? Я дякую Богові за одне і за інше. Бог дав, Бог і взяв. Нехай буде благословене ім'я Господа. Так він промовив. Звичайно, прикро мати якісь, можливо, церкви, інколи називають, по-різному можна прочитати, з поразок. Але кожен з нас усвідомлює і пам'ятає, що поразки роблять нас завжди сильнішими. Але якщо ці поразки, ми не переводимо стрілки на інші, грубо кажучи. Якщо ми в собі бачаємо якісь недоліки, бачаємо якісь негаразди, бачаємо в собі якісь моменти, над якими треба працювати, так, тоді нас будуть перемоги. День гри. У Рівному заметіль і місто засипає снігом. Кілька годин поле розчищають, щоб команди могли грати практично на ідеальному газоні. Футболісти підбирають максимально великі шипи. Ти шипи покажи. Кажи просто. Ти подивись на ці шипи. Жоа Канцело. Ти грав колись в Франківську на полі? Ти приїжджав на то поле? На поєдинок з Ворсклою Верес вийде у футболках на честь Героя України Олександра Мацієвського. Його розстріляли окупанти за слова «Слава Україні». Давайте один до одного, пацани, давайте підтримуємо один одного. Потрібно сьогодні вижити максимум із себе. Максимум вижимаємо з себе, всі. Давай, Боня. Пацани, бачили, скільки фанатів прийшло? Військово головне, скільки бачили? Давайте їм хороші емоції подаримо, помолимося з Богом. Давайте, пацани, з перших хвилин включили турбок, ай! На трибунах багато військових. Також Верес дозволив прохід для партнерів, акціонерів та активних болівальників, які також мали стати акціонерами. Із першої секунди вболівальники та ультрас почали повертати на стадіон ту атмосферу, без якої футбол напівмертвий. Геннадій Пасіч, як завжди, у стартовому складі. Але на перших хвилинах відбувається рідкісна проблема. Пасіч грає в лінзах для очей, і одна з лінз випадає на газон. Thank you.
кілька хвилин він намагається вставити її до ока, але ніяк не виходить. Через 3 хвилини Пасіч викидає лінзу і повертається до гри. Він добре може бачити лише одним оком. Проблеми із зором могли бути і в арбітрів через снігопад. Ворскла забиває першою, але в момент передачі м'яч повністю виходить за межі поля. Рефері продовжує гру, і Сефері робить рахунок 0-1. Ще раз нам нагадують цей забитий м'яч. Чи вийшов він за межі футбольного поля, теж ще питання. Але як майстерно розібрався Сефері в штрафному, подивіться. О, отут я дякую колегам, друзі. Це не потрібно було зараховувати, це не мали зараховувати. І з цього моменту Пасіч починає регулярно загострювати гру. Він обкрадає захисника і викочує м'яч під удар Гайдучика на порожні ворота. Але нападник промахується. Далі Пасіч пробиває з дальньої дистанції. Геннадій пробиває! Молодий Ісенко робить сейв. Котовий. І м'яч знову не залітає в ворота Ворскли. Ісенко ловить кураж і починає регулярно рятувати свою команду. Пасіч не переграв воротаря. Дахновський також не зміг прокинути м'яч повз Ісенка. Пасіч пробує прострілювати з флангу. Це хороша комбінація. Пасіч прострілює! Де м'яч? Але і тут воротар підчищає. Перерва. Але перед тим, як піти до роздягання, Юрій Вірт ділиться з арбітром своїми думками щодо першого голу. Тихо, Ася, спокійно, залетіло, не залетіло, пустили. Коля, ви чого? А що не сіли? Зараз я граю 1-1, всі розбирають нас ігроки. Він відходить сюди, це або це. На свою половину сідаєш, що йти за мене? Ви полупозиції можете. Можете грати в полупозиції. Він не скакує тут полупозиції. Тут вас було пусто кров. Ні, от якщо вже сильно далеко, вже не знаю. Все, вони двоє тут стоять, буває. Двоє він опускається, а один не 4 захисники. Ви всі один на один можете грати. Ви всі можете один на один. Тепер будемо накривати їх там. Давайте, накриваємо. Стоп, пацани, щоб взагалі не було так зразу. Так що побігли там спокійно. Тут починається, є 45 хвилин. Другий тайм, і Верес швидко зрівнює рахунок. Кльоц пробиває стандарт, і Кравець забиває у власні ворота. На трибуні радість. Невже буде камбек? Шістдесята хвилина. Дахновський розігнав атаку. Пасіч пробіг по флангу і віддав точний пас на Гайдучика. Удар в один дотик. І це гол. Пасіч робить першу результативну дію у сезоні, а Гайдучик вперше забиває з гри після довгої паузи. Верес виходить вперед. 2-1. Серед гравців та вболівальників – ейфорія. Місцевий футболіст Гайдучик отримує заряд на свою честь. За наступні 5 хвилин Верес може закрити гру. Команда отримує 3 класні голові моменти. Після удару Кльоца Ісенко робить черговий сейв. Дахновський отримує можливість вийти сам на сам проти голкіпера, але довго приймає рішення. А Гайдучик після шедеврального пасу Шарая отримує вбивчий шанс, але пробиває повз ворота. Це вже на 4-й волоне. Thank you.
продовжується без середини поля. Обидві команди атакують, і в одній зі своїх атак Ворскла заробляє пенальті. Дубль у виконанні Тауляна Сефері. Ще раз момент із порушення правил. Челядін проти Кльоца. Сефері розбігається і робить дубль. 2-2. На серці вболівальників та футболістів розпач. Замість впевненої перемоги – нічия. А це мінус очки та мінус преміальні. Тому на останній хвилині рівняни біжуть вперед і швидко вкидають аут. Шарай розбігається і на ньому фолять. Це пенальті. Ідеальний шанс вирвати драматичну перемогу. Трибуни наелектризовані. Але у воротах молодий суперталант, який зробив багато сейвів у цьому матчі і в своїй професійній кар'єрі виграв усі серії пенальті. До м'яча підходить Кльоц. Удар. Сейв. Але перший на добиванні Шестаков. Проти нього одразу фолять. І це ще один пенальті. Бачте, що? Що відбувається? УПЛ, ти космос! Цього разу до м'яча підходить Вовченко. Пульс на межі. Піковий момент. Розбіг, удар. Ісенко тягне. І цей м'яч. Такого в українському футболі ще не було. Ісенко стає супергероєм Ворскли і потрапляє до історії українського футболу. Арбітр дає фінальний свисток і матч завершено в нічию. Знов завершується шоу Павло Ісенко. О, за один бал турнірну... Юрію Вірту складно зрозуміти, що відбулося. Семен Вовченко в прострації. Він не усвідомлює, де знаходиться і як воротар потягнув його удар. Знається. Дивимося, другий удар Семен Вовченко завдавав його, але Ісенко потягнув. Що один, що другий. Ну, він майстер. Як говорять про нього, майстер пенальті. Сьогодні він доводить просто це. Зайвий раз. Команди дякують вболівальникам і йдуть до роздягання. Цей стан знайомий кожному футболісту. Максимальне пригнічення і відчуття несправедливості результату. У цей момент тут мала бути радість та ейфорія. Але це не так. Все. Нічого не поміняє зараз. Що ми поміняємо зараз? Переписуємо на 3-2, що? Опа. Ці фінальки не забували. Ми грали проти дуже класної команди. Повірте мені, ця команда по підбору дуже висока. І ми її сьогодні переіграли. Ми її переіграли, ту команду, да, і ми зараз не дамо розчаровані, що ми, якби, у нас тільки сьогодні нічия. Хоча до чемпіонату її там заносили в Єврокубки, боротьба за третє місце, да, але ми сьогодні розчаровані. І тим відношенням, яке на футбольному полі, да, у нас було. Тому дякую вам, якщо ми так. А ми і так, в принципі, завжди так будемо продовжувати. Не то, що ми там, ми будемо продовжувати, повірте мені, будуть перемоги, і будемо тут радіти. Вище голову, пацани, я розумію, що воно десь в нас в душі скребе так, що з розуму можна зійти, чесно кажучи. Але треба то пережити. Воно ж таке, все, сьогодні окей, завтра новий матч, завтра новий будемо
шанс нас обіграти суперників. Дякую. Давайте до другого. У цей важкий момент до роздягання заходить старший сержант 11-го прикордонного загону Євгеній Линь. День тому він повернувся з Бахмуту, найгарячішої точки фронту. Сьогодні хочу познайомити вас з моїм другом, нашим земляком, полків-болівальник Вереса, який прямо сьогодні вночі приїхав з Бахмутського напрямку. 11-й прикордонний загін Євгеній Линь. Тому це єдина людина, на яку футболісти змогли підняти очі та послухати. Дуже приємно з вами всіма познайомитись. Дуже хотів з вами раніше познайомитись, але не було можливості. Бажаю вам того, тих перемог, знаєте, самого більше, але запам'ятаєте одне, знаєте, як наші головкомандувачі говорили, зараз на рахунок між Росією і Україною 1-1. Ви не переживайте, буде скоро перемога. Наприклад, в нас колективу немає, немає, як то кажуть, опори ніякої, нічого. Якщо колектив є, завжди є перемога. Так що бажаю вам того самого, хлопці. Дякуємо вам, хлопці, за цю гру. Футбол, як і життя, часто буває несправедливим. Сценарій можна прописати в театрі. Але яким буде фінал футбольного матчу або всього сезону, точно не знає ніхто.